Повстанські та стрілецькі пісні пережили десятиліття заборони та вимушеного забуття. Проте дійшли до нас і в незалежній Україні залунали на повний голос. Пісенний голос історії відтворили працівники Рогатинського районного відділу культури під час фестивалю патріотичної пісні, присвяченого 100-річчю легіону українських січових стрільців. У Рогатині прийшов районний фестиваль патріотичної пісні, присвячений 100-річчю легіону українських січових стрільців. Пісенний голос історії відтворили працівники Рогатинського районного відділу культури. Усі часи пісня «Людина» є неподільними. Кожен час народжував свої пісні, а патріотичні передусім освітлювали, живили душу, давали вистояти та стверджували у віру перемогу. Своєю нескоренністю, живучістю повстанські та стрілецькі пісні пережили усі складності, суперечності, смертельності, переслідування, утиски і пряму заборону. Нині вони звучать на повний голос, збираючи повні концертні зали. Виконали їх кращі колективи – солісти Рогатинського районного відділу культури. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал «Раї».